складних життєвих обставин. Що йде не так? То дуже часто ми говоримо про абсолютно, здавалось би, зрозумілі речі. Коли в людини є робота, коли в людини є офіційна робота, коли в людини є хороша зарплата, люди живуть краще, очевидно, да? І не мають необхідності звертатися за допомогою державної, якоїсь різними видами державної допомоги. У нас зараз є велика програма, я хочу також сказати, для людей з інвалідністю. Ми говоримо про те, що, знову ж таки, держава мусить допомагати і створювати умови, при яких всі люди будуть відчувати себе частиною великого суспільства. Зараз у нас вже є співпраця, наприклад, з ІТ-асоціацією, з Нової Пошти по працевлаштуванню людей з інвалідністю і по перекваліфікації людей з інвалідністю і надання можливості працювати в абсолютно звичайних умовах, отримувати відношення і відповідну заробітну плату. І це дуже важливо. І коли я говорю про соціальний відповідальний бізнес, мої картинці світу також постають і більш такі благодійні речі. І наша співпраця як уряду, як влади з бізнесом і можливості нашої координації. Я більш ніж впевнена, що об'єднавши зусилля бізнесу і державою, ми зможемо досягти значно більших успіхів для добробуту нашого населення. Тому живемо в турборежимі, да, називається це. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що коли ми хочемо всіх реформ, тобто змін, то ці зміни вони не йдуть винятково від влади. Зміни робить кожен із нас. І завжди ми звикли до того, що є певна вертикаль, хтось задає тон, хтось каже, що щось треба робити. Але насправді неможливо це так зробити, тому що це не працює просто ніде. Якщо ми хочемо бути розвиненим суспільством, то має бути горизонталь. І ми дуже раді, що є такі ініціативи, що люди самі хочуть щось змінювати. Ну і відповідно ми хотіли би задати цей тон, показати, як це можливо зробити, і показати головне, що бізнес і влада готові допомагати, готові слухати, готові долучатися і бути разом з вами. Тому я дуже дякую, що і ви тут, і ми тут. І давайте послухаємо про успішний кейс. Дякую.